Кам'яна спадщина Європи. Під такою назвою в художньому музеї відкрилась виставка французького фотографа Фредеріка Шобена. В експозиції фотографії більш ніж 40 замків із 21 країни Європи. Фортеці, які на знімках, сприяли появі такого архітектурного напрямку, як бруталізм. Кожна споруда довела перевагу функції над формою, а їхні силуети та грубий матеріал визначили розділи історії архітектури. На виставці побувала і знімальна група відкритого. Франція, Німеччина, Чехія, Італія та Україна. На виставці експонуються світлини майже 40 замків. Ці споруди – відображення історії та архітектури Європи. На знімках – і українська Хотинська фортеця. Виставка показує така ідентичність, та, і що во всіх європейських країнах однакові або похожі крепості. І тут чуть-чуть відрізняються, або є похожі. І це просто показує наше общее наследие. И вот тут есть Хотинская крепость Украины, и это тоже показывает, что Украина, конечно, часть Европы, и всегда так было. Юлія, гостя виставки, каже, тут можна не тільки помилуватися роботами, а й розширити коло однодумців. Это возможность новых идей, проектах, которые мы здесь можем обсудить все вместе. Это синергия, это и французского, немецкого искусства, и искусства нашого города, в чим ми гордимся. Виставка експонується вперше. Вона має не лише естетичний сенс, переконаний директор культурного центру «Альянс Франсис Дніпро» Тібо Аюн. Можемо помітити, що замки представлені здебільшого – це 11-14 століття різних країн Європи. Ці замки характеризують те, що раніше був феодальний розпад, кожен цар, господар, як би його не назвали, в різних країнах мав свій замок і показував свою територію. Зараз ми можемо порівняти це з сучасною Європою. У кожній країні є свій уряд. Ця виставка є дуже глибоким характером сенсу в цілому такого терміну, як Європа. Тематична експозиція – перша в серії урочистих подій з нагоди 30-річчя дипломатичних відносин між Україною, Францією та Німеччиною. Ми незалежна країна, яка має право на свою територіальну цілісність, на свою суверенність, яка підтримується європейськими країнами, які тут присутні і на рівні голів держав, і на рівні культурних центрів, і на рівні консульських установ, дипломатичних установ, і не тільки на рівні якихось урядових перемовин там, і фінансової підтримки, але й на рівні культурних зв'язків. Виставка до 13 березня. Відвідати її можна щодня, крім понеділка, з 10 до 17.30. Анастасія Вільхова, Андрій Артеменко, Open News, телеканал «Відкритий».